Сьогодні останній дзвоник пролунав для майже 5,5 тисяч випускників 9 та 11 класів. Серед претендентів на золоту медаль – 72 дитини. Уже у понеділок у школах почнуть працювати оздоровчі табори. На хлопців та дівчат очікують поїздки на море, походи до кіно та інші розваги. 57 запрацює пришкільних таборів, де оздоровленням та відпочинком буде охоплено майже 4 тисячі дітей. Планується робота в дві зміни. Перша зміна пройде до 14 червня, а друга зміна наступить з 14 червня по 7 липня. Другу зміну планується відкриття 11 пришкільних таборів.